Наступна пара, приготуватись. Бруневич Олександр, Ракул Артем. Запрошується Мішин Єгор, Рибалко Назарій. Готуються Гоголь Денис, Романюк Кирило. Петренко Богдан Андрійович, підійдіть, будь ласка, до корту двобою. Петренко Богдан Андрійович, підійдіть, будь ласка, до корту двобою. В цьому поєдинку отримав перемогу Сиротюк Ілля. А вийшов до полуфіналу. Головаченко Ярослав буде битися за третє місце.